Факультет цивільної та господарської юстиції розпочинає набір абітурієнтів. Цей найчисельніший структурний підрозділ Одеської юридичної академії універсальним, тому що готує юристів різного напрямку – суддів, нотаріусів, прокурорів, адвокатів. Факультет не тільки надає усі умови для навчання, а й турбується про проходження студентської практики. А надалі випускники мають можливість отримати робочі місця. Факультет співпрацює з Міністерством юстиції, Національним антикорупційним бюро, Службою безпеки України, Нацполіцією та державними податковою, митною та міграційною службами. Выпускники ЦГЮ всегда имеют возможность найти свою работу, потому что в течение 5 лет своей учебы они проходят стажировку в судах, в прокуратуре, в полиции, в службе безопасности, в ДБР, в НАБУ и в различных других структурах. И они уже подкованными на 5-м курсе, уже по окончанию 5-го курса. К примеру, насколько мне известно, в судебной системе города Одессы, включая Киевский районный суд города Одессы, много сотрудников работает, которые заканчивали данный факультет. Это образованные, это настойчивые, это сильные, грамотные, целеустремленные люди, которым гордится сегодня судебная система. Мы набирали людей, випускників з цивільного факультету цивільної і господарської юстиції. Чому? По-перше, це один із ведучих факультетів університету. Він готує високофахових класних спеціалістів. Це спеціалісти широкого профілю. Вони майже одинаково знають як кримінальне право, так і цивільне, господарське і адміністративне. Тому перевага була і в цьому. Сьогодні випускники факультету цивільної та господарської юстиції займають керівні посади у різних структурах управління та задоволенням працевлаштовують висококваліфікованих випускників факультету. Я сам закінчив факультет громадської господарської юстиції в 2001 році. И с тех пор достаточно много моих однокурсников, в дальнейшем потом моих студентов работало со мной вместе, потом кто-то начинал свой бизнес и так далее. И, как правило, когда ко мне приходят трудоустраиваться, всегда, безусловно, спрашивают, где человек получил образование, на каком факультете. И надо отдать должное, что выпускники, окончившие наш факультет, как правило, обладают достаточно большими знаниями, большими знаниями. И, ну, наверное, в приоритете при трудоустройстве на работу. Я являюсь выпускником ЦГЮ, юридической академии, которая известна не только на территории нашей страны, а и далеко за рубежом. Хочу сказать, что это один из самых авторитетных факультетов, который посчастливилось также и заканчивать мне. Это нужно отметить, дружный коллектив. С душой относится профессорско-преподавательский состав. И вы знаете, 5 лет пролетело на одном дыхании, потому что мы были едины и студенты, и преподаватели в том, чтобы каждый получил свое. Студенты – лучшее знание, а преподаватели – это знание донести студентам, которые должны идти далее и прославлять юридическую академию и факультет. Факультет цивільної та господарської юстиції по праву вважається флагманом Національного університету Одеської юридичної академії, адже вже не перший рік є лідером вступної кампанії та має статус найчисельнішого структурного підрозділу університету. Високоякісні знання забезпечує професійний професорсько-викладацький склад, який у злагодженні взаємодії студентами забезпечує прогресивний науковий розвиток. Студенти мають можливість отримувати не лише теоретичні знання, але з безпосереднього досвіду успішних юристів-практиків, які викладають у нас на факультеті, що створює надійний фундамент для подальшої реалізації їх як професіоналів юридичної сфери. Важливо зазначити, що тільки на факультеті цивільної та господарської юстиції відбувається ярмарка дисциплін, де студенти мають можливість самостійно обирати навчальні дисципліни, які їм цікаво вивчати. Наша компанія протягом останніх років проводить багато конкурсів, стипендіальних конкурсів для студентів. І найкращі студенти, які проходять стипендіальні конкурси, наші студенти юридичної академії, вони проходять стажування в нашій компанії і потім певна частина з них стає нашими співробітниками. Ми пишаємось тим, що в нас поряд з нами працюють наші колишні студенти. Це дуже гарна база для подальшого розвитку. Якщо б рекомендував якусь галузь, то я перш за все рекомендував цивільне право або наш факультет цивільної та господарської юстиції. Ми знаємо, що в
Національному університеті Одеська національна юридична академія є факультет господарської та цивільної юрисдикції. На цьому факультеті, на кафедрі господарського права та процесу, я працював десь близько 7 років в якості асистента, а потім і доцента. На теперішній час я там не працюю, але це не означає, що у нас немає зв'язків з академією. По-перше, ми співпрацюємо досі щодо профорієнтації. На сьогоднішній день у нас випускників університету десь близько 60%. Робота факультету влаштована таким чином, що у кожного студента є можливість перевірити теоретичні знання на практиці. Все необхідне для цього забезпечує Юракадемія. Це й участь у міжнародних проєктах, університетських конкурсах та найголовніше – база для проходження практики та стажування. Відзначимо, що завдяки залученню студентів до практичних ситуацій під час навчального процесу на факультеті цивільної та господарської юстиції, випускники є цінними професіоналами на ринку праці, які з першого дня готові виконувати свої професійні обов'язки і не потребують додаткового навчання безпосередньо на місці роботи. Адже отримали необхідні навички в стінах факультету. Ми дуже вдячні юридичній академії за підготовку та випуск спеціалістів, які з першого дня роботи готові виконувати важливі завдання на користь держави. Запрошуємо випускників Одеської юридичної академії, факультету цивільної та господарської юстиції до Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції з метою отримання досвіду роботи у різних напрямках юриспруденції. Але сьогодні я хочу зупинитися саме на Національному університеті Одеської юридичної академії, зокрема на факультеті цивільно-господарської юстиції, якого очолює Колодін Денис Олексійович. Чому на цьому факультеті, оскільки саме цей факультет серед інших факультетів Одеської юридичної академії надає знання студентам, які пов'язані з діяльністю органів юстиції. Зокрема, висвітлюються питання нотаріату, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, а також висвітлюються і надаються знання у сфері примусового виконання рішень. Тому на завершення хочу і побажати Національному університету Одеської юридичної академії тримати велику планку вишу, який готує і випускає висококваліфікованих правознавців. Окрім насиченого навчального процесу, факультет може похизуватися і найактивнішим у вузі студентським самоврядуванням. Згуртовує та розвиває професійний потенціал у студентів студради та профком. Одним з головних напрямків факультету – міжнародні навчальні візити студентів факультету ЦГЮ. Зазначимо, що на базі Одеської юракадемії працює приймальна комісія, куди ви можете прийти на консультацію або вже сьогодні пройти реєстрацію електронного кабінету та стати частиною перспективного та сучасного факультету цивільної та господарської юстиції.